Продовжую свою розповідь про хресний хід по чаю. Сьогодні ми, як зазвичай, піднялися о 3. Десь годину ми йшли з 3:30 до 5:30 до 6. Зараз у нас привал 2,5 години. Люди піднімаються на гору покаяння на колінах. Я вже спускаюся. Прощення гріхів просять. Звичайно, піднімаються на гору покаяння на колінах. Я тільки що спустився звідти. Візьміть, будь ласка. На благодарственные молебны записки. Кто еще? Надвижаемся до лавры уже. Ця ріка буде істочати токи благодаті